більше про оперативну ситуацію в Полтаві та ліквідацію наслідків ворожого удару розпитаємо Тетяну Бардіну, заступницю міського голови Полтави. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про наслідки ракетного удару по Полтаві. Чи триває ще на цю мить рятувальна операція? Так, операція ще досі триває, пошуково-рятувальні роботи теж тривають, планують завершити до 15-ї години сьогодні, але через велику кількість повітряних тривог роботи зупиняються на час повітряної тривоги, тому не можна спрогнозувати за часом, коли точно плануємо завершити роботи. У нас тривога тривала майже всю ніч, не майже, а всю ніч, що ускладнює рятувальні роботи. Остання інформація, яку я бачив, що під завалами ще можуть перебувати 5 людей. Яку ви маєте інформацію? Інформація, якою ви володієте, вона не змінилася. Повторюся, пошуково-рятувальні роботи тривають. А скільки людей задіяно в рятувальній операції? Станом на сьогодні задіяно понад 190 осіб з числа працівників комунальних служб. Це забезпечила Полтавська міська рада і наші комунальні підприємства, 21 одиниця техніки. Окремо залучені волонтерські організації, громадські організації в кількості 54 особи. Ну і окремо працюють надзвичайники, їм взагалі величезна вдячність. Вони без перерв, лише на перерви на повітряні тривоги продовжують ліквідовувати наслідки, не маючи зовсім часу на відпочинок. Якщо можете поділитися з нами цією інформацією, скажіть, будь ласка, скільки постраждалих на тепер залишається в лікарнях? Можливо, когось довелося доправляти, наприклад, ту столицю в лікарні для того, щоб оперативніше допомогти? Ну. Так, станом на зараз у нас 297 осіб, які звернулися за допомогою, з них 21 особа знаходиться в реанімації. В лікарні перебуває на цю хвилину 181 людина. Всі лікарні забезпечені абсолютно всім, що необхідно. Дуже дякуємо всім, хто відгукується, хто запитує, чим можна допомогти. Проведено кілька зустрічей, офіційних нарад. Лікарні забезпечені всім необхідним. Я бачу, мої знайомі у соцмережах постили, що в Полтаві терміново збирають кров для постраждалих. Зараз вистачає крові? Поки що всього вистачає. Величезні слова вдячності всьому медичному персоналу, хто працює в місті, хто працює на обласній станції переливання крові. Величезна вдячність містянам. Крові вистачає. В суботу теж буде працювати станція переливання крові. З понеділка можна буде поповнити банк крові. Тому потреби такої екстреної зараз в якихось або ліках, або в крові у нас немає, але з і в суботу, і починаючи з понеділка, чекаємо всіх охочих здати кров на обласній станції переливання крові. От перед вашим включенням ми побачили матеріал нашого кореспондента Анатолія Журавльова, власне, з Полтави. Де він показав, що постраждала і цивільна інфраструктура, і зараз люди самотужки намагаються це все відновити. Скажіть, будь ласка, скільки цивільної інфраструктури постраждало, яку допомогу надаєте людям? Станом на зараз в нас зафіксовано 40 будинків, які постраждали, 155 родин звернулися за допомогою. Вдячність волонтерським організаціям, нашим небайдужим містянам. І на кадрах ви бачили, які допомагають зараз в ліквідації громадські організації, зокрема Проліска, які надали матеріали. Проведено терміново в день ракетного обстрілу засідання виконавчого комітету, виділені відповідні ресурси, прийняті відповідні рішення. Максимально швидко допомагаємо цим родинам закрити тимчасово хоча б вікна,
перекриття, якщо в нас є ті пошкодження, але ця цифра може бути не остаточною, оскільки не всі люди знаходяться за місцем проживання, хтось може бути в відрядженні, десь не на місці, десь не проживають конкретно в цей період часу в цих квартирах, тому кількість постраждалих збільшується. Станом на зараз 295 осіб, які звернулися конкретно за допомогою в відшкодуванні по пошкодженому майну в тому мікрорайоні, де стався приліт. Пані Тетяно, от власне ми зараз відео побачили, поки ви говорили. Відео, я так розумію, це такий маленький пункт незламності, який організували самі містяни, і несуть абсолютно різні речі. Хто взагалі? Що це за люди? Чим вони допомагають? Це дійсно наші містяни. В цьому місті розгорнув штаб Полтавська міська рада, штаб з ліквідації наслідків. Там знаходяться і психологічна підтримка, там знаходяться волонтери, які годують і працівників надзвичайників, і комунальників, і тих місцевих жителів, хто проживає десь поряд, але не має там технічної можливості зараз перебувати конкретно в своїх помешканнях, квартирах. У нас зафіксовано станом на цю хвилину 308 пошкоджених вікон. Ми вже зустрілися із представниками благодійного фонду «Бафи» та «Джем». Є попередні домовленості по заміні вікон, є підтримка від УВКБ ООН, від організації Help Hilfe по наданню матеріальної допомоги тим родинам, які постраждали внаслідок цієї страшної трагедії. І, звичайно, теж звичайні полтавці, які... Будь ласка, продовжуйте. Зв'язок є, все добре. Та-та-та. Є. Звичайні полтавці, які небайдужі, які побачили, дізналися з новин, Полтава – невелике місто, дійсно... І засоби гігієни, і в лікарні, хоча всі забезпечені, всі хочуть якось допомогти. Ще раз величезні слова вдячності всім громадським організаціям, волонтерам, просто полтавцям, небайдужим, які вчора просто безупинно і позавчора несли все, що ви зараз бачите на екрані. І воду, і продукти харчування готували вдома, і ресторани, і підприємці. Всі відгукнулися, ніхто не стоїть осторонь. Триває зараз збір інформації для того, щоб розуміти, який вид допомоги буде потрібен надалі тим, хто зараз перебуває в складному стані в лікарні. Тому ще раз величезна вдячність всім, хто долучився і підтримує тих мешканців, хто постраждав внаслідок обстрілу. А уточніть, будь ласка, куди звертатись людям, тому що от ми бачили в матеріалі мого колеги те, що родичі прийшли, не чекаючи своїх родичів, почали одразу відновлювати те, що було пошкоджено. Якщо когось так, не було, куди звертатись людям? У нас працює цілодобово служба оперативного реагування в Полтавській міській раді. Є контактний номер телефону цієї служби 1580. Це короткий номер зі стаціонарного. На сайті Полтавської міської ради є окрема зараз інформаційна новина, яка розміщена в самій верхній позиції, з усіма контактними номерами телефонів. Куди звернутися, який вид допомоги потрібен, чи психологічний, чи матеріальна допомога, можливо, будівельні матеріали і так далі. Тобто всі ці контакти, якщо так оперативно, 1580, є там номери мобільних операторів. Також, я думаю, ви бачили вже так з новин, величезна вдячність «Аврорі», «Новій пошті», всім підприємцям, які зараз знаходяться там безпосередньо і готові надавати допомогу. В нас є 15 готелів, які готові поселяти тих людей, які приїхали, шукають своїх рідних або вони знаходяться в лікарні. Тобто, якщо потрібне поселення, теж телефонувати на цю ж лінію для того, щоб отримати підтримку з нашого боку. Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую навзаєм. Нагадаю, це була Тетяна Бардіна, заступниця міського голови Полтави.